Самогоноваріння можуть узаконити. Регіонал Олег Надоша ініціює надання дозволу на виробництво оковитої не задля збуту. Нині ж це вважають порушенням і карають штрафом від 51 до 170 гривень. Виготовлення будь-яких алкогольних напоїв у домашніх умовах для вживання офіційно дозволено ще з 1995-го. Утім, із Кодексу про адміністративні порушення до цього часу так і не вилучили норми про покарання, зокрема, за самогоноваріння. Ініціативу депутата деякі фахівці називають способом розв'язання законодавчої колізії. Кажуть, штрафувати треба, але торговців і покупців саморобної оковитої. І таку відповідальність, очевидно, зберігати треба, тому що не повинно бути, скажімо, незаконного виробництва будь-яких алкогольних напоїв. А якщо воно є, то повинна бути відповідальність за таку діяльність. Дозволити виробництво самогону, нехай і для власних потреб, означає сприяти поширенню алкоголізму. Це вже думка інших фахівців. Мовляв, людина, відчувши безкарність за виготовлення оковитої, не лише сама зіп'ється, а й інших споїти може. Тому що це напідки вредні для здоров'я чоловіка. Полезна доза у них теж є 30 мл або 30 грам крепкого напідка. Ну, типу водки, коньяка або теж самогонки в день. Ну, хто у нас на 30 граммах останавливается. Поэтому разрешать это, я считаю, сегодня не актуально и даже ну, не своевременно. Наша держава посідає п'яте місце у світі за обсягом споживання алкоголю. За неофіційною статистикою, щороку українці випивають близько мільярда пляшок горілки. Тим часом фахівці кажуть, що 10% – це напої власного виробництва.